Енергетична експансія Кремля відновлюється. Імпорт електроенергії з Росії точить нашу енергосистему з новою силою, заявляють аналітики. І кажуть, що попереджали, бо парламентська заборона, яку на-гора видали наприкінці минулого року, була формальною. Москва знову продає нам електроенергію. Як це сталося в сюжеті наших кореспондентів. Кіловати з-за поребрика в обхід заборони парламенту пішли через урядові кабінети. Даних про закупи на офіційному сайті «Укренерго» поки немає. Та члени громадської організації «Енергетичний амбасадор» вирахували імпортне. Їх доводиться отримувати відповідним аналітичним шляхом співставлення певних даних, які є у відкритому доступі. І шляхом співставлення ми якраз вирахували ті об'єми, які були імпортовані в цьому році. З початку цього року за спинами українських споживачів імпортовано з Білорусі 1,6 мільйона кВт-годин і з Російської Федерації 207 тисяч кВт-годин. Москва і далі демпінгує, спеціально занижує ціни, щоб зайти на український ринок. Потім витіснить наших вітчизняних енергетиків і диктуватиме свої умови Києву. Наступ Росії на енергетику нашої країни мав зупинити грудневий закон. Але Рада заборонила імпорт на лише одному найменшому сегменті ринку – за так званими двосторонніми договорами. Загалом же Росія, як і раніше, постачає Україні світло. А часткова заборона має свою обмовку. Її може за потреби зняти Кабмін. Тобто законом заборонено, але інший орган державної влади, виконавчої влади, може дозволити. Це взагалі не вкладається в нормальне розуміння права в будь-якій країні. Закон, що Рада ухвалила 4 грудня – окозамилювання, каже на своїй сторінці у Фейсбуці нардеп Михайло Волинець. Цей законопроєкт – обман, який лише створює видимість вирішення проблеми, а насправді зберігає та розширює можливості для імпорту з країн СНД. Українські виробники дають світло країні у години пікових навантажень ввечері і вранці. Кіловати ж з Росії йдуть в Україну у день, коли у мережах обох країн і так вдосталь енергії. В цей час українські генератори змушені не просто скидати оберти, а мало не зупинятися, щоб тільки росіяни спродались. Якщо ще додатково виникає діра в балансі через те, що хтось із заводів, там, виробництва купують цю електроенергію в імпортних постачальників з Росії, так, то відповідно у наших виробників ще більше просідає обсяг виробництва електроенергії. Тобто це відповідно втрати там і по завантаженості блоків, і по використанню палива, там, того ж вугілля, наприклад, для теплових електростанцій, задіяності працівників на роботі, тобто це скорочення робочих часів, відповідно зарплати менше в людей. У яких випадках Кабмін може повністю зняти обмеження на російські кіловати? Лише за надзвичайних обставин. Для уникнення надзвичайних ситуацій у об'єднаній енергетичній системі України на визначений урядом термін. Чи може бум імпорта бути пов'язаний із дозволом на те уряду? Ми запитали в Міненерго. На відповідь чекаємо. Микола Антофійчук, Ірина Щербак, Анастасія Катаєва. Новини сьогодні.